Доброго дня! 13:30 на часі новини у студії Ірина Аріон. Втретє перенесли розгляд апеляційної скарги секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака. Сьогодні він сам звернувся до суду з відповідним клопотанням. У ньому йдеться, що адвокат заявника, це Михайло Усташ, не зміг бути присутнім на засіданні. У зв'язку з тим, що зв'язку з неможливістю прибути на це судове засідання мого захисника, адвоката, а також тим, що я потребую правової допомоги, прошу перенести дане судове засідання. Суддя апеляційного суду Хмельницької області Інна Вітюк повідомила, що Михайло Усташ не може представляти інтереси секретаря Хмельницької міської ради, бо не має відповідної кваліфікації. Санкція даного правопорушення є більш тяжкою за деякі санкції, які передбачені Кримінальним кодексом України. В зв'язку з цим в справах такої категорії про адмінправопорушення захищати правопорушників має тільки професійний захисник. Усташ такою особою не є. Суд вам пропонує і надає вам термін в наступне судове засідання укласти угоду з професійним захисником, який має право буде мати право захищати ваші інтереси в суді апеляційної інстанції, який є адвокатом, в розумінні положень і норм Кримінального процесуального кодексу. Розгляд справи перенесли на 25 червня. До цього часу Михайло Кривак має знайти собі іншого адвоката. Посадовець, нагадаю, оскаржує рішення суду першої інстанції. 19 березня Хмельницький міськрайонний суд визнав його винним у керуванні автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Михайла Кривака оштрафували на 10 200 гривень і на рік позбавили права керувати транспортними засобами. Працівники патрульної поліції області затримали секретаря Хмельницької міської ради в ніч проти 16 січня. Чиновник на службовому авто повертався з сімейного святкування. Експертиза показала 0,58 проміли алкоголю у крові Михайла Кривака при нормі в 0,2. Мультифункціональний спортивний майданчик відкрили сьогодні на вулиці Трудовій, 40 у Хмельницькому. Там гратимуть у футбол, баскетбол, теніс, волейбол та гандбол. Майданчик облаштували на місці старого, занедбаного. На його оновлення з міського бюджету виділили 826 тисяч гривень. На сьогоднішній день йому виповнюється вже 30 років, як і цьому будинку. Вони будувались разом. Я ще пам'ятаю, як ми грали тут на старому майданчику, коли ще він був тільки побудований. Ми грали тут з дітьми в квадрати, ну, коли свою молодість. Але 20 років, майже 20 років цей майданчик попросту він пустує. Це не є будівництво майданчика, це капітальний ремонт. Тут стояв старий майданчик, якому було років 30. На ньому було старе асфальтове покриття, дуже нерівне, старі порвані сітки. І в 2017 році на початку року виділили 150 тисяч гривень на капремонт. Прийняли рішення дофінансувати майданчик. Дофінансування було досить таки велике, то разом майданчик обійшовся 826 тисяч гривень. Зовнішнє незалежне оцінювання з історії України складають сьогодні абітурієнти. На Хмельниччині діє 23 пункти тестування, 11 з них в обласному центрі, повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. На тести з історії України зареєструвалося 5970 абітурієнтів з Хмельниччини. Наступний іспит буде з географії 8 червня, 11-го відбудеться ЗНО з фізики, 13-го з хімії. На підтримку Олега Сенцова у Хмельницькому читатимуть п'єсу «Заручені». Це твір російського драматурга Олени Греміної, який розповідає про судовий процес над українським режисером. «Заручені» читатимуть сьогодні у Центрі розвитку театру «Час Т», що на Проскурівського підпілля 71. Початок о 18:30. Це документальна п'єса про Сенцова, про взагалі не тільки про нього, а про всіх тих заручників, в'язнів політичних, які зараз знаходяться в
в заручинах у Кремля. Ми хочемо привернути увагу до цієї постаті і розказати більш подробно, що, ну, що відбувалося, як відбувалося. Бо це документальна п'єса, це п'єса за справами власне суду і за, за коментарями очевидців. А це не тільки підтримка, тому що ми хочемо тим самим давати і владі нагадувати наші, що треба не забувати і треба щось робити для того, щоб визволити цих людей. Сьогодні у Хмельницькому монотеатрі «Кут» відкривається міжнародний театральний фестиваль моновистав «Відлуння». Цьогорічний він ювілейний, 20-й. Триватиме фестиваль 5 днів до 10 червня. Буде 8 країн, 8 різних мов. Це один із моментів, які ми дотримуємось, утримувати, так би мовити, щоб актори, які приїжджають, щоб вони працювали рідною мовою. Але всі запитають, а що ж ми зрозуміємо? Ми даємо лібрето на початку. Людина може зрозуміти, що відбувається з головним героєм. А в кінці говоримо, ну вже самі там підключайте фантазію і як ви можете здогадатися. І це дуже цікаво. Відкриє фестиваль вистава французького драматурга Марселя Мітуа, акомпаніатора виконання Володимира Смотрителя. Це доля французького шансона, доля французької зірки, степіста, куплетиста, музиканта. Але вистава починається з того, що він уже 10 років є акомпаніатором іншої зірки. І от він виходить на зрив. Там досить цікаво розвивається ця подія. І закінчується вона тим, що скільки б часу не пройшло, як би не ставалося талановитою людиною, але талант є талант. Він завжди і може, і повинен проявитися. Початок вистави «Акомпаніатор» сьогодні о 18:30 в монотеатрі «Кут». Схожі за обличчям і різні за характером. Таку назву має фотовиставка, яку презентували у Хмельницькій художній школі. В експозиції три десятки фотопортретів близнюків та двійнят. Автор робіт – хмельничанин Сергій Аніськов. Світлини він зробив в рамках 7-го параду «Близнят», що відбувся у Хмельницькому 31 травня. Детальніше про відкриття у сюжеті Ірини Хижої. Хмельницький фотограф Сергій Аніськов представив новий проект «Схожі за обличчям і різні за характером». Управління молоді та спорту, який вже 7 років проводить фестиваль «Близнят-близнюки», мене попросили вести інтернет-проект. Я побачив, що це цікава картинка, і такого в Хмельницькому точно не було. Вирішив, спробував деякі пари фотографувати і побачив той момент, що вони схожі, але характери зовсім різні. І хотів показати, розкрити цю ідею якраз психологічно про різність характерів. У виставковій залі Хмельницької художньої школи представлено близько 30 фотознімків близнят, які проживають у місті. На відкриття заходу прийшли учасники параду «Близнят». Серед представлених робіт є їхні фотопортрети. Сергій взагалі такий, я не знаю, майстер своєї справи. Іноді такий кадр бачить і так стоїть, не рухайся, не шевелись, зараз, не шевелись. Підійшов так, ти стань тут, все. І такий кадр чудовий іноді в нього виходить, що навіть сама не думаєш. Ну, просто завжди приємно працювати з професійними людьми. То якби, якщо професіонал, він відчуває все це, як воно має бути, і він якби свої роботи, якби, ну, тому вони такі гарні виходять, тому що якби людина майстер своєї справи. Виставка дуже сподобалась, адже ми побачили, що не ми одні такі однакові, і власне зараз на фотосвітлинах легше побачити спільні відмінні риси. Там обличчя трошки видовжене, трошки кругліше. Але ну, власне, я позитивно вражена, адже я іноді бачила близнят, але тут їх набагато більше, ніж я їх собі бачу. І це дуже круто. Коли ранні ще дні, ми сиділи на дно, по кранком води, наймили в нас охоро. Підтримуючи цікавий проєкт нашого знаменитого фотохудожника, ми з братом вирішили безперечно взяти участь у відкритті виставки. Сьогоднішня виставка, ну, для нас це дуже приємно, тому що в нашій сім'ї, в нашій родині, верніше, в нас 5 пар близнюків і двойнят. Так що тут ми бачимо це все на фотографії, це дуже приємно. Фотовиставку «Схожі за обличчям і різні за характером» можна переглянути у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва до 19 червня. Ірина Хижа, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.
Загальноміські дні здоров'я відзначать у Хмельницькому 8 та 9 червня. Про це повідомив начальник міського управління молоді та спорту Сергій Ремес. У п'ятницю 8 червня на стадіоні «Поділля» відбудуться змагання з міні-футболу, кульової стрільби, настільного тенісу, шахів і дартсу серед працівників підрозділів міськради та місцевих комунальних підприємств. 9 червня у сквері імені Тараса Шевченка заплановано показові виступи та майстер-класи з різних видів спорту. Це фітнес, художня та спортивна гімнастика, зумба, різновиди карате, спортивні танці, тхеквондо ВТФ, бойовий гопак та інші види єдиноборств. 9 хмельничан і 1 кам'янчанин представлять область на Кубку України з кульової стрільби з олімпійських вправ, розповів голова Хмельницької обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. У складі збірної виступлять Анастасія Химич, Маргарита Таркані і Христина Гілевич, які виграли чемпіонат України з кульової стрільби, що вчора завершився у Львові. Серед учасників Національного кубку буде також триразовий чемпіон Європи хмельничанин Денис Баблюк, розповів Петро Бардецький. Кубок України з кульової стрільби з олімпійських вправ запланований на 12 червня у Львові. І на цьому ми завершуємо випуск, а я вітаю своїх колег-журналістів з професійним святом.